То тут є годинник, який, на якому застиг час, саме 24 лютого о 5 ранку. Він показує, що це от у нас інсталяція саме законсервована часу, майже мирного для нас усіх. Художник Сергій Грес демонструє один з експонатів виставки «Минуле, війна, майбутнє», де разом з його роботами представлені картини ще двох митців. Місце для експозиції колишній універмаг обрали не випадково. Нам пропонували другий поверх, там, де є класний ремонт, і все це, але зараз в час війни воно туди ніяк не було. От зараз от в такому вся Україна. Виставка розміщена у 4 залах. Перший – це творчість хлопців до 24 лютого. Другий – присвячений темі війни. В Україні прапор один, завжди жовто-блакитний. Але іноді його заливає кров і тоді він змінює кольори. Це ще пішло, перші помітили, що там козацькі старшини. Зал майбутнього – це ще не написані картини та ескізи. Кожна робота змушує замислитися. Мої картини – це символи. Я більш беру символ із того, що маємо зараз, і питаюсь пробити через чоловіка те, що зараз є в нашій країні. Тут дівчина, через яке проходить пуля, вистріл, осколок, її серце розбивається на мільйони частин. Між залами розмістили міжпросторовий коридор, мікрокосм і макрокосм. Тут кожен мимовільно зазирає у свій внутрішній світ. Атмосфера цієї виставки максимально передає те, що зараз відбувається в Україні. Навіть загалом стан цієї будівлі відображає те, що зараз є багато міст зруйнованих. Ті, хто відвідував цю виставку, могли тут спостерігати і бачити дуже багато чого такого, що поєднує людей між собою, де б вони не були, за кордоном або тут. Виставку ми зробили, щоб допомогти людям саме пережити ці важкі емоції, визвані війною, саме розділити їх з ними. І коли наші емоції, оцей важкий взагалі емоційний стан, коли він виписаний кудись, наприклад, коли люди виписують там ручкою, а коли вони оформлюються в мистецтво, в музику, в вірші і в картини, це є оформлення цих емоцій. Тоді їх легше осмислити, пережити, перетравити і бути функціональним. За час роботи виставки був організований збір коштів, які митці передали на потреби ЗСУ. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СБН.